this track. This is what is this? Remont is a watch. Yes. Remont is to, you know, remont the watch. Yes. Yes. Я так і радий, Борис, forever, great greeting. Це капець, який я радий. Скажи, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. He said, Boris, that thank you. Дякую. Дай мені дивіться. Борис, я радий, я так і радий вас бачити. Я люблю Британію, вона врятувала нас. І я, мої діти, мої внуки, будемо про це пам'ятати. Це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні. Всі це знають. It's nice to meet you, and it's been our privilege to help you have a remarkable president. Mr. Zelensky, who's done an outstanding job, and we simply wish to keep supporting the people of Ukraine for as long as it takes. Дякую, Борис. Я ніколи в житті не мрію вас зустріти. Це найкраща зустріч в моєму житті. Open the cars, can you? Yeah.